Столичні водії вже можуть придбати паркувальні талони на вересень. Зробити це можна в кіосках онлайн із безкоштовною доставкою через сервіс КП «ЄОЦ» або сервіс «Портмоне.ком». Придбати паркувальні талони можна також безпосередньо в офісі КП «Київтранспарксервіс». Вартість талонів для всіх зон – 630 гривень, для другої та третьої зони – 441, а лише для третьої – 315 гривень. Детальна інформація про талони, правила їх використання та паркувальні зони є на сайті підприємства.